Голова військово-морських сил Німеччини, віце-адмірал Кая Хімшенбах, який заявив, що Крим ніколи не повернеться до складу України, подав рапорт про відставку. Він пояснив своє рішення тим, що такі заяви лягають все тяжчим тягарем на відомство. Тому, щоб уберегти від заданих збитків флот Німеччини, Бундесвер та всю Федеративну Республіку Німеччини, він покидає пост. Нагадаємо, на конференції Інституту оборонних досліджень та аналізу у Делі він заявив, що Крим ніколи не повернеться до складу України. Він додав, що не вірить у можливі плани Москви захопити інші українські території.